Чергове гучне затримання. СБУшники взяли колишнього заступника міністра економіки Юрія Бровченка. Звинувачують у державній зраді. Нагадаю, Бровченко працював у Кабміні з 16-го року, відповідав за оборонку. Його звільнили разом з іншими урядовцями часів Гройсмана. І ось тепер він під арештом. Проте, поки одних експосадовців відправляють за грати, дехто з колишніх все ж примудряється вийти. Тему продовжить Богдан Вербицький. Втомлений, із пакетами в руках та в супроводі адвоката. Головний фігурант оборонгейту Олег Гладковський виходить із Лук'янівського СІЗО. Від запитань тікає. Я буду захищати свою честь і гідність. Колишній перший заступник секретаря РНБО швидко сідає в елітний позашляховик та їде геть. Атаки журналістів відбиває адвокат. Вважаю, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, які йому інкримінуються, немає. Це все є такі ж фейки, якими займалися, на жаль, наші НАБУ з лютого цього року. Гладковському обирали запобіжний захід 2 дні. Ажіотаж шалений. Десятки журналістів та активістів. Головного фігуранта справи про розкрадання в оборонці Олега Гладковського-Свинарчука затримали в четвер поблизу аеропорту Бориспіль під час невдалої спроби вилетіти за кордон. Експосадовцю інкримінують перевищення службових повноважень, що заподіло державі збитків на 10 мільйонів гривень. Він, використовуючи власне службове становище, вплинув на замовника таким чином, що він закупив вантажівки у його компанії, тобто Богдан Моторс. Йдеться про вантажівки МАЗ. І буцімто кажуть, що за ці вантажівки було переплачено. Прокурори просили для Гладковського арешту з можливістю вийти під заставу у 100 мільйонів гривень. Суд клопотання підтримав, щоправда, ціну свободи зменшив у 10 разів. Гроші внесла родина, тож зрештою Гладковський із електронним браслетом і підпискою про невиїзд. Чи не збирається підозрюваний тікати, і чи носить браслет? Та й взагалі, де зараз Свинарчук Гладковський? Ми вирушаємо до нього додому. Елітне селище Козин під Києвом. Поруч не менш елітна Конча-Заспа. Кожен будинок – палац за високим парканом. Саме тут розташований маєток Свинарчуків-Гладковських. Минаємо шлагбаум і під'їжджаємо до будинку. Він уже тутешня визначна пам'ятка. Кілька разів сюди приходили націоналісти. Зараз тут тихо й чисто, не видно навіть охорони. На території порожньо, однак з димаря йде дим. Тож у будинку хтось є, намагаємося достукатися. Щось ніхто з нами говорити не хоче. У цьому маєтку разом із батьком мешкає Гладковський молодший Ігор, теж фігурант гучної справи про розкрадання в оборонці. За інформацією журналістів, він та декілька його друзів постачали в «Укроборонпром» російські запчастини за завищеними цінами. Там фігурували так само Гладковський молодший, пан Рогоза, пан Жуков. І як ви пам'ятаєте, в березні цього року їм було винесено підозру у несплаті податків і там накладено штраф близько 30 мільйонів гривень. 26,6 в таких межах. Тож чи сплатили молодики штрафи? Оскільки двері будинку нам ніхто не відчинив, їдемо шукати Ігоря Гладковського у Київ. За даними декларації, сім'ї Свинарчуків належать ще 3 квартири, усі в центрі. А кому ви? Хто ви? Телеканал «Інтер», ви до Гладковського молодшого. Його здесь нет, он не проживает. Добрий день. А ми в 53-й квартирі. Убирайте камеру. Ще одну квартиру Гладковський вже продали. Він проживає тут чи ні? Ні, після того, як ми купили квартиру, його тут немає. Тож поки що Гладковського молодшого, як і його батька, знайти непросто. Зустрітися з експосадовцем можна буде хіба на засіданні суду. Справу розкрадань в оборонці розглядає новостворений антикорупційний суд. Ця справа в нього одна з найперших і найгучніших. Справа Гладковського може стати лакмусовим папірцем, щоб перевірити її працездатність і те, чи наскільки вона ефективно може працювати. Це ще одне гучне затримання і арешт цього тижня. І знову оборонна сфера. Колишнього заступника міністра економіки Юрія Бровченка пов'язали в аеропорту і посадили в СІЗО, призначивши заставу у 3,5 мільйони гривень. За даними СБУ, чиновник уклав заздалегідь збитковий контракт на понад 16 мільйонів доларів на виготовлення артснарядів. Причому половину грошей, за даними слідства, переказали на офшорні рахунки.
Кількість підозрюваних у корупції в оборонці може збільшитися, кажуть експерти. Під прицілом як очільник парламентського комітету з питань безпеки Сергій Пашинський. Генеральний прокурор, мені здається, в якомусь з останніх своїх інтерв'ю згадував про те, що можливо, що начебто пан Пашинський фігурує десь саме в «Укроборонпрому» розслідуванні. Матеріали справи сфальшовані. Зараз колишній нардеп у СІЗО без права внесення застави. Його заарештували за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. 3 роки тому Пашинський вистрілив у людину і досі цю справу спускали на гальмах. В якому знаходяться грошові кошти? У цих пакетах майже півмільйона доларів. Юрія Гримчака, як заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій, у серпні СБУ спіймала на хабарі. За даними НАБУ, Гримчак та його помічник вимагали більш ніж мільйон доларів за вплив на суддю та дозвіл на будівництво в столиці. Підозрюваного відправили в СІЗО, однак цього тижня йому пом'якшили звинувачення. Тепер замість шахрайства закидають зловживання впливом, бо факт хабаря не довели. Гроші в мішках начебто були несправжніми. Грошей майже не було, були папірці. Витягували целофанові прозорі пакетики, в яких були гроші, були бумажки, не схожі на гроші, а були яскраві, такі як глянцеві журналу, такі бумажки з зеленим зображенням доларів. Однак запобіжний захід у Гримчака без змін. Він у СІЗО. Потрапити під арешт у найближчому майбутньому можуть ще кілька депутатів та посадовців, теперішніх і колишніх. У Генпрокуратурі вже підготували підозру Ярославу Дубневичу. Мають взятися за фігурантів бурштинового скандалу. Це була просто безпрецедентна справа, коли і перші згадування так званих агентів НАБУ, і матеріали, які стали відомі з НСРД, всі ті записи, плівки, їх пряма мова. Звичайно, це не скасовує інших справ, таких як, ну, як ми сьогодні, «Укроборонпрому», пана Микитася, яка вже розглядається повністю антикорсудом, той же Труханов і Поляков-Розенблат. А ще Романа Насірова. Його справа – одна з найочікуваніших. Усі матеріали вже в антикорупційному суді. Богдан Вербицький, Ірина Баглай, Павло Лисенко та Олег Невідомський. Подробиці тижня телеканалу «Інтер».